Навчальний корпус, де розміщена початкова ланка, зведений ще на початку 20-го століття. Це колишня угорська жандармерія. Приміщення під навчання були адаптовані. Наразі сама будівля знаходиться в аварійному стані. Проте до школи діти ходити змушені, не дивлячись на те, що їх забагато для тісних класів, опалення пічне. Тут немає можливості елементарно помити руки чи скористатися вбиральнею, адже ці, так би мовити, зручності на вулиці. Навчальний процес не відповідає ніяким, ні санітарно, ні гігієнічним нормам. Учні знаходяться, скільки там у нас квадратів, 24 учнів, немає місця ні для вішалки, ні для шкафчиків. І тим більше, що з 2018 року реформа шкільна нова запрацює і нові вимоги до першого класу, от ми їх будемо набирати, там повинна бути вільна зона. Коврики, окремо учня посадити. Займатися спортом дітям також проблематично. Спортзал взимку не отоплюють, приміщення, в якому він знаходиться, також не в кращому стані. Єдиний вихід – вулиця. Юнацькому азарту навіть сніг не на заваді. Проте повноцінно грати у футбол чи баскетбол учні не можуть. А малорухливий спосіб життя разом з тривалим перебуванням у старих приміщеннях не можуть сприятливо вплинути на їхнє здоров'я. Якщо подивитися, класні приміщення, вони не відповідають ніяким санітарним нормам. Практично ніякої природної вентиляції немає, немає відповідного освітлення у класних приміщеннях. При великих морозах не можна нагріти нормальний температурний режим, щоб був у школі. На сьогоднішній день перебувають біля 111 дітей на обліку у нашій лікарській амбулаторії. Це є проблема з зором, це є проблема з опорно-руховою системою. З 375 учнів – 111, а це 35% вже мають проблеми зі здоров'ям. Окрім початкової ланки, є ще декілька навчальних корпусів. Чи не в найкращому стані з усіх приміщення, де навчаються старші класи – це колишня будівля лісництва. Проте і тут ні води, ні вбиральні в приміщенні. Учні кажуть, що вчитися в нормальних умовах просто мріють. На даний момент умови в нашій школі, вони не дуже такі сприятливі для нашого навчання. Хотілося б, щоб була нова школа, щоб її побудували з хорошими умовами для нашого навчання і щоб ми з радістю ходили до школи. У спортзал, щоб було де пограти, футбол, щось таке. У нашій школі також було б необхідне спортивне поле, на якому також можна було займатися спортом. І нормальних приміщень для уроків, також учительської для вчителів. Як на мене, то не вистачає якихось вбиралень, просто елементарних умов – це води, тому що перед вживанням їжі ми не можемо навіть мити руки. Хотіли б з великого школи, де всі учні, щоб були разом, навчалися. І щоб було хороші умови, так як будувати з нуля школу не треба. Фундамент нової звели ще в 2013 році. Проте з незрозумілих причин будівництво припинили. Але в будь-якому разі на спорудження навчального закладу треба не один десяток мільйонів гривень. Проектно-кошторисна документація зараз знаходиться в управлінні капітального будівництва обласної адміністрації. Замовником цього є обласна адміністрація відділу капітального будівництва. На сьогоднішній день вартість школи 25 мільйонів. Зі слів начальника управління капітального будівництва, перерахунок кошторисної документації не вівся. Я рахую, що якщо вони проведуть перерахунок, це буде близько, можливо, 50 мільйонів. Це будівництво школи. Та попри те, що діти не мають нормальних умов для навчання, щороку показують гарні результати на олімпіадах. Бо хоча й сподіваються, що увагу на них звернуть, не вірять, що це станеться до того, як вони закінчать школу.